І все. Ну а далі ефір продовжує мій колега Євген Салтан. Євгене, вітаю тебе. Отже, розказуй, про що будеш говорити та з ким будеш спілкуватись. Вітаю тебе, колега, і дякую так, усій команді за випуск новин. Вже за декілька хвилин до нашої студії завітають Ірина Венедіктова та Данило Гетьманцев. Це фахівці з юридичної галузі. З ними будемо говорити про судову реформу та систему оподаткування. А зараз до деяких інших новин. НАЗК запрошує прибути 16 осіб для надання пояснень за ознаками порушень вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Серед цих людей є посадовці і народні депутати, зокрема Геннадій Чекіта. На цю тему далі поспілкуємося з журналісткою. З нами на телефонному зв'язку Катерина Маденс. Катерина, вітаємо вас. Вітаю вас. Ну, передусім, чи здивувало вас, що у цьому списку є ім'я Геннадія Чекіти? Звісно ж, мене це не здивувало, бо це людина старої системи, і це типово для них порушувати законодавство, а зокрема і в сфері конфлікту інтересів. Чи буде певна ефективність від таких запрошень з боку НАЗК, як я вже сказав, 16 осіб, там і посадовці, і народні депутати, чи, як завжди, лише покажуть журналістам, мовляв, дивіться, ми працюємо, і на цьому все скінчиться? Насправді, будь-яка публічність діє дуже гарно на цих осіб. Вони намагаються хоча б якийсь час не порушувати закон або знову не потрапляти на під ці ж приціли уваги правоохоронних органів, органів таких як НАЗК. Але з боку Чекіти, я, чесно кажучи, не можу сказати, чи зупинить його цей випадок, бо йому дуже треба потрапити до ради, і він буде робити все, що завгодно, аби туди потрапити. І от зокрема, ми бачимо, що головою окружної комісії, де Чекіта балотується, є його дружина, особа, з якою він проживає, з якою у нього спільна дитина. Вони офіційно не розписані. І ось ця стара система, коли ти кумів, сватів, братів, жінок, всіх, кого завгодно своїх притягуєш, протягуєш в усілякі комісії, аби пролізти далі, це має скінчитися рано чи пізно. Однак це залежить від судової системи, якою, як ви знаєте, у нас поки що не все гаразд. Якщо порушення будуть доведені з боку цих осіб, то тоді вони мають понести адміністративну відповідальність, тобто сплатити штраф. А коли вже посадовці, народні депутати будуть нести кримінальну відповідальність за свої злодіяння, скажімо так? Це дуже важко сказати. Адже поки у нас в Верховній Раді будуть сидіти люди старої системи, які ці закони прописували, які такі значні порушення прописували адміністративну відповідальність, поки вони при владі, так буде. Коли їх замінять відповідальні люди, тоді вже ми можемо сподіватися на щось інше. І що особи, які будуть порушувати закони проти нашої держави, проти нас, як українців, зможуть сісти в тюрми. І нам не треба буде кожен раз виходити на мітинги, акції, примушувати суддів виносити вироки, а не відпускати всіх злодіїв на вулиці. Тобто чекати треба, а змінювати людей при владі власними зусиллями. Дякуємо за ваш коментар. Катерина Маденс, журналістка, була з нами на телефонному зв'язку. Я нагадаю, що про судову систему ми будемо говорити вже за 4 хвилини у лайв-студії. До нас завітають Ірина Венедіктова та Данило Гетьманцев.